вибори російського президента і про те, як вчергове Кремль планує незаконно збирати голоси на українських тимчасово окупованих територіях, детальніше поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю, давно не бачилися. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Отже, Путін знову балотується на посаду президента Росії. Звучить як анекдот, але правда. Голосування заплановане на березень 24-го. Вибори вже оцінюються незалежними спостерігачами як невільні, нечесні через регулярне втручання влади, перешкоди для доступу опозиції, через фаворитизацію провладних кандидатів. Які наслідки для російського суспільства матиме чергове переобрання Путіна, на вашу думку? Ну і наскільки реально високою є підтримка Путіна в суспільстві? Ну, вона є, на жаль. І це обумовлено тим, що путінський режим існує вже більше 20 років. Навіть коли формально Путін не був президентом, режим зберігався. І всі знали, хто є реальним лідером і в Росії, і на Заході. І за ці роки побудована система, в якій просто нема альтернативи Путіну. І як багато хто вважає, що Путін буде царювати, а його сприймають саме як нового російського царя до кінця свого життя. Навіть коли були чутки там різні ще декілька років тому, що от, мовляв, буде там транзит, або вони там називають трансфер влади, там хтось буде наступником, спадкоємцем. Але врешті-решт, схоже, від цих планів відмовились, і Путін боїться втратити владу. І війна нинішня проти України і протистояння Заходом, це теж пов'язано з тим, що він боїться не тільки за свою персональну владу, він боїться за руйнацію самого режиму. І для нього ця війна, брудна війна проти України, це теж інструмент збереження влади, тому що це консолідує його режим. Фактично це дозволяє посилити контроль над суспільством, причому як репресивними заходами, і багато хто зараз просто проводить паралелі навіть з 30-ми роками. Це і доноси масові, і репресії проти опозиції. Але формально Путін зберігає оцей нібито демократичний антураж. Це йому потрібно для формальної легітимації, підтвердження своєї законності, для демонстрації того, як його народ нібито любить, підтримує масово. Значна частина росіян, мені це дуже нагадує радянські часи, підтримує його просто внаслідок безальтернативності і внаслідок от російської самодержавної політичної культури. От для них він цар, а у царя немає альтернативи. Всі інші – це так. Це аксесуари такі в цьому блюді і не більше того. Тому от навіть історія з Надєждіна, про якого от у вас йшла мова, це ж теж ілюстрація того, що шукали спойлера, шукали такого симулякра, щоб продемонструвати, от, як, ну, скажімо так, якою маленькою є підтримка ідеї миру в Росії. А як тільки з'ясувалося, що підтримка може бути більше, ніж планувалося, от відразу почали здавати назад. Тому вибори в Росії, як їх і називають, вибори Путіна, не вибори президента Росії, а вибори Путіна, це спектакль, пропагандистський спектакль, який має продемонструвати величезну перемогу Путіна, величезну підтримку Путіна. І навіть результати заздалегідь відомі, їх про це пишуть і в російській пресі, там 80%. От, ну, думаю, що не нижче. Це вже заплановано, і тут все буде працювати на досягнення цього результату. Так що все це фікція. Але, на превеликий жаль, російський народ, російські виборці є частиною, масовкою в цьому пропагандистському спектаклі. Хоча, як засвідчив крах Радянського Союзу, знаєте, там 89-й рік ще голосували за комуністів, а через 2 роки і Радянський Союз впав, і комуністів не стало. Хоча тимчасово на той момент. Ну, з приводу виборів Путіна дуже влучно сказав пан Андрющенко, щойно у нас в ефірі. Вибора Путіна Путіним. З приводу от того, що це вистава, от ви знаєте, можливо, зараз наївне питання поставлю, але ну запитання, але воно ну мене ну не скажу, що непокоїть, але це просто цікаво дізнатися. Такий, так би мовити, корпускулярно-хвильовий дуалізм існує. З одного боку, от
російський, так званий російський народ, він масовка, як ви сказали, чи він глядач? Для кого вистава? Хто головний глядач? Якщо у Путіна абсолютна влада, навіщо йому якісь вистави? Ні, ні, це важливо і для внутрішнього, і для зовнішнього підтвердження. Угу. Розумієте, зараз вже не сталінські часи, не перша половина ХХ століття. Все ж таки люди звикли, в тому числі і в Росії, до виборів. Угу. І до якоїсь хоча б формальної конкуренції. І вибори – це підтвердження підтримки. В цьому сенсі все ж таки Росія там навіть від Китаю відрізняється і від багатьох там азійських автократичних режимів, де вибори, можливо, і не потрібні. А в Росії, ну, це елемент гри. Да. І відмовитись зараз від виборів означало б, що ага, значить, щось не так, значить, немає підтримки, а цю підтримку треба продемонструвати. Хто глядач головний? Парадокс в тому, що головний глядач сам Путін. Ага. От тут і дуалізм, да. Сам Путін головний глядач. Але треба, щоб ота, як колись сказав от в радянські часи, якраз в останні роки Радянського Союзу, академіка Афанасьєв, він сформулював просто геніальну формулу. Агресивна слухняна більшість. Це про тодішній радянський народ. От зараз те саме можна сказати про прихильників Путіна. Вони складають реальну більшість. Я думаю, що далеко не 80%, набагато менше. Навіть за різними оцінками і російських соціологів, прихильників миру, тих, хто хоче припинення війни, це не більшість зараз, але вже вагома цифра, близько 30%. Да. А Путін уособлення війни, продовження війни. І от більшість його прихильників, вони пасивно орієнтуються на Путіна. Є активна частина, от це така найбільш агресивна, агресивні представники, прихильники війни проти України, протистояння Заходом. Але от реальний фундамент путінської влади – це пасивна путінська більшість, яка прийме все, що він скаже. І тому тут важлива не підтримка цього режиму росіянами, а його стійкість і політична, адміністративна, військова стійкість. От для того, щоб цей режим був зруйнований, потрібно, щоб була підірвана його економічна основа і щоб він програв цю війну. От від цього буде залежати його подальша перспектива. Пане Володимире, у вас є бачення от такого, ну, неймовірного насправді такої події, от якщо перемога раптом опиниться не за Путіним, от уявити, що там переможе там оцей Надєждін чи як його? Ні, ну, слухайте, це навіть не наукова фантастика, я так не вірю, ну, тому що там все, знаєте, все куплено, за все заплачено, і все украдено, все до нас. Да. Да, да, і ніяких сюрпризів бути не може, просто в принципі. Раптом тільки, знаєте, фізично може щось статися. Ну, не хочу тут вже гратися в ці сюрреалістичні теми про Путіна в холодильнику. Гралися три місяці, професор да, Соловій. Да. Але, да, але в даному випадку, ну, на жаль, да, і з точки зору, скажімо так, ну, реальності виборів, нема там виборів. Всі кандидати, там же ж, ну, навіть от, все заплановано, щоб там кандидат від компартії, який не є лідером, спеціально взяли, там старший, ніж Путін, там менш відомий, да, щоб він отримав менше 10%. Так ще і взяли ще такого теж симулякра паралельного комуніста, щоб він відібрав у нього голоси. Кандидат від «Справедливої Росії» взагалі не висунена. Ну і так далі. Да. І от хотіли повторити трюк, який був на минулих президентських виборах, тоді псевдоопозицію представляла Собчак, яка просила дозволу, хресниця Путіна, да, теж от важливо, да, просила дозволу у нього на участі в виборах. Спектакль теж був, да. Зараз от хотіли організувати спектакль з Надєждіним, але от він трошки вийшов з-під контролю, тому, я думаю, теж його припиняться. Тому це безумовно пропагандистське шоу і для самого Путіна, і для от цієї путінської більшості, її треба тримати в тонусі, постійно треба давати цей інформаційний наркотик. І вибори в даному випадку – це така потужна доза цього наркотику, і для того, щоб підтвердити, що
Путіну немає альтернативи, тільки він може правити Росію. І відповідно, щоб міцніше тримався путінський режим. Тому для нас нема тут якогось результату. Нам свою справу треба робити. І росіянам просто треба нагадувати періодично не про Путіна, а про те, що війна є, і війна поступово, крок за кроком, приходить до них, щоб вони відчували, що війна не тільки в Україні, а війна може бути в самій Росії. Ну, для нас точно є дуже неприємний, трагічний, бічний ефект. Справа в тім, що Росія готує голосування і на тимчасово окупованих українських територіях. А яким чином, на вашу думку, міжнародна спільнота і Україна сама мають і можуть відреагувати на от такі вибори на окупованих територіях? Ну, досвід вже є. Це ж не перші вибори на окупованих територіях. Вже було декілька виборів на першій окупованій території в Криму. Вони вже обирали місцеві органи влади, так звані органи влади, на окупованих територіях, на нових вже окупованих територіях, які захопили в 2022 році. Тому зараз просто їм важливо це, от, щоб взяли участь в виборах Путіна. От це важливо. Реакція буде такою ж, як вона була і раніше у міжнародної спільноти. Тобто не визнають вибори на окупованих територіях. Всі, хто офіційно брав участь в цих виборах, відповідальні особи, причетні до організації виборів на окупованих територіях, проти них будуть санкції міжнародної спільноти. Але от коли запитують, чи визнають вибори Путіна в цілому, я думаю, що Захід не дасть прямої відповіді на це запитання. Про всяк випадок вони будуть зберігати канали стосунків з Путіним. Ну, тому що йдеться про ядерну державу, і на Заході думають не тільки про війну в Україні, а про загрози з боку Путіна і для європейських країн, і для Сполучених Штатів, і про ризики ядерної зброї, і про ризики звичайної конвенційної війни. Тому вони контакти з Путіним будуть зберігати, не будуть спалювати всі мости контактів. Але частково, ну, по окупованих територіях вибори точно не визнають і в принципі, будуть давати сигнали нелегітимності. Ну, уж точно ці вибори не будуть голосування, на тимчасово окупованих. Пане Володимире, дуже вам дякую за ваш час. На жаль, у нас ефірне вікно маленьке, але дуже приємно з вами поговорити. Дякуємо, що приділили час для цієї розмови. Це політолог Володимир Фесенко був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую, до побачення. До побачення.